До Прилуцького територіального центру соціального обслуговування прилучанин із обмеженими фізичними можливостями Іван Бойко поспішає мало не щодня. У цих стінах отримує безкоштовну фізичну реабілітацію, розвивається духовно, користується соціальними послугами. Психолог займається, там фестивалі різні проводять, у собі там. Дня народження, концерти до всяких свят. Мені подобається, я ще й люблю співати, бо мені це подобається. Багато інвалідів міста приїжджають сюди, в територіальні центри. Тут два рази в рік і обувь приїжджають, і мірять. І по питанням там і масажу, і стрижки, люди приходять, звертаються. Зважаючи на такий високий попит серед людей із особливим статусом соціальної відповідальності, автоматично набула і вулиця Короленка, що веде до установи. Її стан, за словами представників громадської організації молодих інвалідів «Фенікс», досі лишався незадовільним. Дорога була дуже погана. Їздять і на колясках, і машинами їх підвозять, адже тут і зима, і літо людей обслуговують в цьому центрі. Наболіле. Представники громадської організації молодих інвалідів «Фенікс» довірили депутату Прилуцької міської ради від всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Володимиру Мазуренку. Реакція на звернення не змусила на себе чекати. Мені пощастило зустрітися з Володимиром Григоровичем. Я знаю, що він дуже такий дільний депутат. Я бачу, що він що задумає, до його звертаються люди, те й робить. І от я зустрілася буквально на дорозі його біля звалища коло Іжбата, де він теж зробив дуже хорошу справу, там був смітник, там стоять зараз контейнери, люди дуже дякують. От я звернулася своїм питанням наболілим. Прийняв звернення це від цих людей і почав займатися цим питанням. В першу чергу звернувся до міського голови, управління житлово-комунального господарства щодо виділення сюди асфальтової крихти при ремонті Київської, так як я знав, що буде відбуватися грандіозний ремонт цієї вулиці нашої центральної. Ну і нарешті ми от буквально 3 неділі назад дождалися цієї крихти. Всі наступні питання, зокрема по визначенню ділянок для підсипки, вирішували також спільно. Внаслідок новою дорогою залишилися задоволені всі користувачі. Лучше набагато. Воно доки дає бугри, як їде, все, воно нема таких ям, як були. Вдячні міському голові Ользі Михайлівні, депутату міському Мазуренку Володимиру Григоровичу, який миттєво відреагував на наше звернення і зробив стислий строк. Ямковий ремонт, не повністю асфальт, але ж можна проїхати колясочнику. На ремонт Короленка чекали і місцеві. Зокрема, Сергій Богонос розповів, востаннє дорога ремонтувалася 45 років тому. Прилучанин доклав особистих зусиль до благоустрою навколишньої території та власним коштом кронував дерева обабіч проїжджої частини. Люди задоволені. По розговорах так, що як ходять, вже легше їхати, під'їхати, пройти. Персонально Мазуренко, я знаю, що він цим займався. Маючи такий великий досвід за спиною праці з людьми, людям надоїли оці розказні, сказки про те, що от ми вам завтра, післязавтра щось гарне зробимо. Людям зараз краще щось одне зробити, одну якусь позицію, щоб покращити їхнє життя, чим розказувати про це там довгий час. Тому я керуюсь цією метою і стараюся там, де можу, в міру своїх можливостей, допомагати всім прилучанам, не тільки мешканцям мого округу. Це не є моїм округом, і тому де до мене люди звертаються, і тут, і в військовому містечку, в інших містах я йду на зустріч і в міру своїх можливостей стараюся виконувати ці роботи, які принесуть покращення життя наших прилучан.